Слухаємо Олега Ляшка зараз у кулуарах Верховної Ради. Розслідувань не створено. Крім того, змінами до КПК значно урізаються повноваження обвинувачуваних, підозрюваних. Продовжується на 1,5 роки термін тримання під вартою без вироку суду. Не дай Бог в тюрмі один день сидіти, а людей тримають роками без вироків суду, без доведення вини. І тому ми вважаємо, що це спроба узурпувати владу і використовувати органи прокуратури для зведення політичних рахунків із політичними опонентами. Наприклад, мені вчора стала відома інформація, що Чернігівський апеляційний суд прийняв рішення про прослуховування цілого ряду телефонів, зокрема рівненських, київських. І в переліку цих телефонів чомусь виявився телефон мого колеги, народного депутата Андрія Лозового. Я вважаю, що це має бути предметом розслідування, тому що це доказ незаконних прослуховань народних депутатів, що заборонено законом. І за поданням слідчого Генеральної прокуратури апеляційний суд Чернігівської області прийняв це рішення. Я не допускаю думки, що слідчий, який давав подання, не знав, що це телефони, які користується народний депутат Андрій Лозовий. Тобто це абсолютно незаконні дії. І я упевнений, що ці дії слідчого не могли відбуватися без відома генерального прокурора і президента Порошенка. Адже прослуховування народних депутатів – це злочин. І тому ми вимагаємо розслідування з цього приводу. Я звертаюся зараз до керівництва держави, до Служби безпеки розслідувати, яким чином Генеральна прокуратура звернулася до суду і отримала санкцію на прослуховування телефонних народних депутатів. Так само, я знаю, прослуховуються мої телефони. І всі ці незаконні дії вчиняє органи прокуратури під керівництвом прокурора Луценка. Тому фракція Радикальної партії не буде голосувати. В першому читанні не голосували, зараз не будемо голосувати за зміни до КПК. Закон у нас є, просто він не виконується. А всі ці диктаторські повноваження з однією метою, щоб узурпувати владу. А скажіть, от генпрокурор Юрій Луценко сказав, що без внесення змін до закону в цієї справи немає перспектив. Ви як думаєте, можна її довести до логічного завершення без цих змін? Поганому танцюристу, як відомо, яйця заважають. У прокурорських їх немає. Тому вони вигадують причини замість того, щоб знаходити можливості. Януковича вже 4-й рік немає. Досі справи не доведено до судів. Поміняли вже 4 генпрокурори. І кожен під себе лаштує закон. Але при цьому ще й зловживають своїми процесуальними повноваженнями. Замість того, щоб розслідувати злочини Януковича і банди недобитків Януковича, які завдяки владі сьогодні ховаються в парламенті за депутатською недоторканністю, вони шлють повістки нам. У мене отакі 100 повісток, уже більше, ніж звернень виборців. Скоро буде тих повісток з прокуратури. А що з вашими викликами до на допит до прокуратури на сьогодні мало відбутися і перенесли? Чи відомо, на коли перенесли ці допити і коли можна чекати продовження цієї справи? 2 тижні пленарні. Я як народний депутат України зобов'язаний бути в залі парламенту і працювати. Бо коли люди не бачать депутатів в парламенті, їх це природньо обурює. І вони цього не підтримують. А слідчі Луценка, по команді Луценка, я переконаний в цьому, тому що Луценко був вже депутатом, він вже знає процедуру роботи Верховної Ради. А слідчі, наприклад, викликають мене на допит учора на 10-ту годину ранку. Тоді, коли я 10-й ранку маю бути в парламенті на відкритті засідання, виступати як лідер фракції, якась там дівчина викликає мене на допит. Ну, то хоч би подивилась графік роботи Верховної Ради, щоб цей час Ляшко має бути в парламенті, захищати інтереси виборців, голосувати за закони, а не ходити брати участь в їхніх провокаціях, які вони влаштовують із так званими допитами. Хай Луценко себе допитає, а то в нього амнезія. Живе в будинку 900 квадратних метрів, на тестя записаний. І розказує, який він білий і пухнастий. Чи коли міністром був жінка цим Укртелекомом, усе МВД забезпечувала. І він мені і пагони наліво-направо продавали там за мішки грошей. І сьогодні посади прокурорських продають. І він імітує боротьбу з корупцією. Пити менше треба.